Продовжуємо робочий день у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Зараз будемо говорити про результати роботи центрів безоплатної правової допомоги та плани на майбутнє. Нашими спікерами є пан Павло Петренко, міністр юстиції України, та Андрій Вишневський, директор координаційного центру з надання правової допомоги. Пане міністре, прошу до слова. Доброго дня, шановні друзі. Ми традиційно інформуємо про роботу наших напрямків, одним з яких є ключовий фактично напрямок, це система безоплатної правової допомоги, якою скористалось вже понад 500 000 українських громадян. І сьогодні ми хочемо вас проінформувати про динаміку роботи цієї системи. Хочу нагадати, що за останні 3 роки фактично Україна з нуля створила найбільш розгалужену мережу центрів безоплатної правової допомоги, де працюють українські адвокати, українські юристи і надають допомогу тим людям, які, в принципі, не мали можливості через свій майновий стан отримати кваліфіковану адвокатську допомогу. Зараз такими людьми, фактично, це 500 000 українців, це пенсіонери, це учасники АТО, це переселенці, це ті люди, які мають невеликий майновий дохід. Ми на цьому не зупиняємося, ми розраховуємо, що десь близько 8 000 000 українців є потенційними споживачами системи безоплатної правової допомоги, нашими клієнтами, але ми рухаємося вперед. Український уряд визначив цей напрямок як один з пріоритетних в роботі уряду і Міністерства юстиції. Зараз я запрошую до слова Андрія Вишневського, який вам презентує ті пробіжні результати роботи системи, які фактично ми на сьогоднішній день підвели. Будь ласка. Дякую, пане міністре. Доброго дня, шановні друзі. Почну з головного. В чому місія системи безоплатної правової допомоги? Її місія – це захист прав людини шляхом забезпечення рівного доступу до правової інформації та правосуддя, посилення правових можливостей і правової спроможності представників соціально вразливих груп, територіальних громад та спільнот. Що собою являє сьогодні система безоплатної правової допомоги? Це понад 500 точок доступу для людей до неї, це понад 2600 незалежних адвокатів, які залучені до надання безоплатної правової допомоги за рахунок держави. Це понад 1600 штатних юристів, які щоденно в постійному режимі надають правову допомогу як первинну, так і вторинну. І ця система, ця потужність дозволяє надати послуги, юридичні послуги в середньому 350 тисяч людей на рік. Які важливі зміни відбулися в 2016 році з точки зору покращення доступу до безоплатної правової допомоги? По-перше, підвищено поріг малозабезпеченості, оскільки закон 2011 року не зовсім справедливо визначав цю межу. Тепер ця справедливість відновлена завдяки змінам. Кожен, хто має дохід менше 2 прожиткових мінімумів або отримує соціальну допомогу чи пенсію в розмірі менше 2 прожиткових мінімумів, має право на безоплатну вторинну правову допомогу. Також відновлено справедливість з точки зору можливості доступу до безоплатної правової допомоги для таких вразливих категорій наших людей, як внутрішньо переміщені особи і ветерани війни, насамперед учасники антитерористичної операції. І далі я покажу, яким чином ці зміни вплинули дійсно на можливість реалізувати своє право на безоплатну правову допомогу. Також уряд прийняв рішення, яке дозволяє забезпечувати переклад під час надання безоплатної правової допомоги для всіх, хто не володіє мовою судочинства, тобто державною мовою, українською мовою. В географічному вимірі система виглядає так. Ви бачите, що вся територія України і в тому числі всі сільські райони і малі міста на сьогоднішній день покриті точками доступу до безоплатної правової допомоги. Тепер деякі статистичні дані за минулий рік. Які результати нашої роботи? В минулому році до нас звернулося, отримали безоплатну правову допомогу 275 тисяч клієнтів, в тому числі 34 тисячі отримали допомогу в суді. Власне, змінилася структура наших клієнтів, і
Дані цифри ілюструють, яким чином вплинули зміни з точки зору розширення доступу. Зверніть увагу, 30% сьогодні – це ветерани війни, в тому числі і насамперед учасники АТО. Якщо ви порівняєте ці дані з аналогічними даними 2015 року, то в 2015 році ця цифра була 10%. Тобто зміни, як розширення мережі, так і зняття бар'єрів в доступі на законодавчому рівні дозволили втричі збільшити цю цифру. Це свідчить про потребу і про те, що раніше, поки ці зміни не були внесені з ініціативи уряду, насамперед, то ці категорії не могли отримати доступ до безоплатної правової допомоги. Результати в кримінальних провадженнях. Понад 80 тисяч людей отримали, які підозрювалися чи обвинувачувалися у вчиненні кримінальних правопорушень, отримали захист за рахунок держави. І якщо говорити про якість цього захисту і, власне, про результативність роботи адвокатів, ви бачите 549 виправдувальних вироків або випадків закриття кримінального провадження за відсутністю складу або події злочину. Що це означає? Це означає, що 549 людських доль не були зламані, тобто в більшості випадків це люди, яких держава необґрунтовано, несправедливо підозрювала або обвинувачувала, і у випадку, якщо б такої системи не було, ці люди мали реальний шанс відбувати покарання, часто це 10-15 років в місцях позбавлення волі за злочини, яких вони насправді не вчиняли. І зверніть, будь ласка, увагу на цифру, понад 7 тисяч людей, які були визнані все-таки вчинені кримінальних правопорушень, вони були звільнені від відбування покарання з випробуванням. І тут, власне, відкривається поле для наступних кроків держави з точки зору подолання злочинності і запобігання злочинності, що найважливіше. Ви знаєте, що був прийнятий в 2015 році закон про пробацію, і, власне, зараз Міністерство юстиції займається розбудовою цієї системи. Оці 7 тисяч людей на рік – оце, власне, клієнти системи пробації, яка зараз розбудовується і буде надалі розвиватися. Так, перестав працювати. Ага. Ми дуже активно займаємося правопросвітницькою роботою і взагалі поширенням інформації про ці послуги, для того, щоб про послуги, які ми надаємо, для того, щоб люди знали про своє право отримати правову допомогу і про реальні можливості їх отримати. Ми працюємо з партнерами, з органами місцевого самоврядування. Ця робота нам дозволила забезпечити те, що органи місцевого самоврядування в минулому році прийняли 104 місцеві програми надання правової допомоги. Це дуже важливо, тому що державний бюджет, він ніколи не зможе справитися з повним обсягом потреби в правовій допомозі, з одного боку, а з іншого боку, саме на рівні громади найбільш явною і зрозумілою є потреба в правовій допомозі. Тобто, насамперед, орган місцевого самоврядування має потурбуватися, щоб громада, яка довірила цьому органу владу, мала доступ до правової допомоги. 2016 рік, по суті, став роком, коли завершився екстенсивний розвиток системи, коли система вже набула повноцінного свого вигляду і перестала, скажімо так, розширюватися територіально. Чому ми відкрили 529 бюро правової допомоги? Тому що, проаналізувавши перші 6 місяців роботи центрів в 2015 році, тоді було 100 центрів, я нагадаю, ми звернули увагу на те, що 90% людей, які самостійно звертаються до центрів про правову допомогу, це люди саме з того населеного пункту, де розташований центр. А центр, насправді, обслуговував 5-7 районів і територію з населенням від 300 до 600 тисяч людей. Це означало, що більшість людей, насправді, не може отримати доступ до правової допомоги. І другий важливий момент. Ми звернули увагу на те, що лише 20% людей, які до нас звертаються, вони мають потребу в допомозі в суді, а 80% потребують правової інформації, правової консультації і готові самостійно вирішувати свої правові проблеми
проблеми, але потребують, по суті, методичної підтримки в цьому. І тоді, власне, міністром було прийнято рішення частину коштів, заощаджених після ліквідації управлінь юстиції районного міського рівня, які в результаті децентралізації реєстраційних насамперед функцій втратили своє призначення, власне, ці кошти були спрямовані, власне, на розвиток системи безоплатної правової допомоги. Що це дало? Ви бачите, в 4,2 рази одразу, вже в перший місяць роботи бюро, збільшилася кількість людей, які самостійно змогли звернутися по правову допомогу і її отримати. 67% людей, тобто понад 2/3, отримують сьогодні правову допомогу саме в бюро. В 3 рази збільшилася кількість випадків представництва інтересів в суді, і це саме сільські райони. Що тут важливо? Тобто найбільш вразливі люди, люди з сільських районів, люди з сіл отримали можливість доступу до права і правосуддя. Система безоплатної правової допомоги безпрецедентно прозора. Ми публікуємо абсолютно всю фінансову інформацію про нашу діяльність, починаючи від затверджених кошторисів, закінчуючи аудиторськими висновками, чого не робить більше ніхто з державних установ. Ми створили систему внутрішнього аудиту і щороку приблизно в 10 регіонах центрі піддаються такому аудиту. Всі висновки аудиторські можна побачити на нашому сайті. Ми також пройшли в минулому році 2 зовнішніх аудиту. Один аудит, яке проводила аудиторська служба Міністерства юстиції, ми отримали умовно позитивний висновок. І другий аудит Рахункової палати, також дуже важливий для нас. І важливий висновок, згідно з яким фактів незаконного чи нецільового використання коштів в системі безоплатної правової допомоги не виявлено. Також Міністерство юстиції само ініціювало проведення зовнішнього оцінювання діяльності, комплексного оцінювання діяльності системи безоплатної правової допомоги. І ми звернулися до Ради Європи з цим проханням. Був підготовлений звіт незалежними експертами, який сьогодні покладений в основу планів подальшого удосконалення системи. Що важливо, що громадськість і, зокрема, реанімаційний пакет реформ включив систему безоплатної правової допомоги в десятку реальних і найбільш успішних досягнень українських реформ. Ми цим пишаємося, надзвичайно. І, власне, завершуючи, я би хотів сказати, власне, продовжити ту думку, яку висловив пан міністр, про те, що подальший розвиток системи надання безоплатної правової допомоги перебуває на порядку денного керівництва держави, уряду і, як пріоритет, включений в основні стратегічні документи, які на сьогоднішній день є в Україні. Це стратегія реформування судоустрою, національна стратегія в сфері прав людини, національна стратегія сприяння розвитку громадянського суспільства і найбільш свіжий і актуальний документ – це середньостроковий план пріоритетних дій уряду на період до 2020 року, який щойно 3 квітня був затверджений. Що важливо, я починав з місії, цінностей і бачення, вони не є гаслами. Саме вони перетворені на плани реальних заходів і включені до урядових стратегічних документів. На цьому слайді ви можете бачити наступні 5 ключових пріоритетів розвитку системи безоплатної правової допомоги. Це насамперед переорієнтація її від індивідуального надання правових послуг індивідуальним клієнтам до посилення правової спроможності громад на місцевому рівні. Це створення ефективної системи управління знаннями. Ми плануємо відкрити цього року 5 міжрегіональних ресурсно-комунікаційних центрів, які платформи, які повинні стати майданчиками для широких кіл партнерів з правової сфери, з місцевого самоврядування, які працюють в сфері посилення правової спроможності. Це подальша децентралізація системи безоплатної правової допомоги, оскільки тільки децентралізація може забезпечити якість послуг, які надаються.
Це удосконалення надання правової допомоги в кримінальних провадженнях. Ми плануємо моделювати офіси громадського захисту за зразком Public Defender офісів для того, насамперед, щоб підвищити якість захисту. Ну і, звичайно, все це неможливо робити без розвитку і запровадження інформаційних технологій. Ми маємо інформаційно-аналітичну систему і плануємо максимально всі бізнес-процеси в системі автоматизувати для того, щоб поступово оптимізувати і зменшувати витрати на адміністрування системи. Ми вдячні нашим партнерам, нас підтримує уряд Сполучених Штатів Америки, власне, Державний департамент, уряд Канади, нас підтримує Рада Європи і уряд Данії, нас підтримує мережа фондів Джорджа Сороса і фонд відродження. І ми не могли би ніколи досягнути тих результатів, яких досягнули, безумовно, без підтримки наших партнерів. Дякую за увагу. Дякую дуже, пане Андрію. Дякую, пане ВВО. Колеги, так. Я ще можна? Так, звичайно. Дякую, Андрій. І насправді дуже красномовні цифри, які ми що побачили, що близько 80% українських громадян, які звертаються до наших центрів безоплатної правової допомоги, потребують саме правову консультацію. Тому Міністерство юстиції і наша команда визначили пріоритетним для нас великий національний проект «Я маю право», який стартує буквально з кінця травня. І на базі саме Центрів безоплатної правової допомоги ми будемо просувати цей проект і інформувати наших українських громадян про їхні права, про обов'язки представників державних органів. І цей проект повинен бути, в принципі, одним з ключових в роботі Міністерства юстиції. Ми його таким і визначаємо для того, щоб все ж таки українські громадяни не тільки знали, але й могли реалізувати ті права, які гарантуються Конституцією і законами. Так само я хочу зробити невеличкий анонс і відповідну заяву. Ми будемо продовжувати на тих принципах, які були озвучені, розбудовувати систему безоплатної правової допомоги. І в зв'язку з тим, що Андрій Вишневський перейшов працювати до нас в Міністерстві юстиції на посаду заступника міністра, я хочу зробити відповідну заяву про те, що, незважаючи на дискретні повноваження міністра призначати керівника Центру безоплатної правової допомоги самостійно, мною прийнято рішення ініціювати перед урядом внесення змін до положення про координаційний центр і проведення відповідного консультативного конкурсу для того, щоб новий керівник системи безоплатної правової допомоги був обраний серед найкращих кандидатів. Тому принагідно я звертаюся до наших друзів і партнерів з представників громадянського суспільства, щоб вони делегували після внесення змін урядом до чинного положення своїх представників до конкурсної комісії. І ми плануємо буквально після травневих свят оголосити конкурс і провести конкурс на заміщення вакантної посади керівник Всеукраїнського центру безоплатної правової допомоги. Тому прошу всіх бажаючих юристів і правників долучатися до цього конкурсу. І наша команда чекає нових спеціалістів і нових фахівців, які будуть продовжувати розбудовувати систему безоплатної правової допомоги. Дякую. Дякую дуже, пане міністре. У мене одразу уточнююче запитання по критеріям, на тобто, які ці люди мають бути, з яким досвідом роботи, освітою. Ми візьмемо за приклад ті вимоги, які зараз є до керівників нових антикорупційних органів, тобто це буде в районі 3-5 років фахової роботи і на посадах керівних як в державному секторі, так і в приватному секторі. Ми хочемо максимально розширити можливості для кандидатів. Я б хотів бачити, щоб саме прийшли фахівці з адвокатського середовища, з юридичного середовища. Наша команда Міністерства юстиції є динамічною, молодою, і ми дуже очікуємо, що ми так само поповнимо такими ж фахівцями систему безоплатної правової допомоги. Андрій спільно зі мною буде продовжувати роботу, пов'язану з реформою системи юстиції, адвокатури. У нас дуже багато є спільних амбітних проєктів, в тому числі і проєкт «Я маю право». І я дуже розраховую, що і громадськість прийме активну участь в цьому конкурсі, і в першу чергу кандидати зголосяться і прийдуть на цей конкурс. Дякую. Колеги, ваші запитання, якщо є? Є? Так. Добрий день, Українські новини, Босик Сергій. Уточніть, пане міністре, таке питання щодо обрання директора департаменту по люстрації. Чи обрано вже керівника і хто це? Дякую.
Сьогодні конкурсна комісія оголосить результати. Можу сказати, що є фіналісти, якщо буде прийнято сьогоднішнє рішення, то ми представимо завтра керівника і заступника керівника департаменту люстрації. Плюс я затвердив новий склад громадської люстраційної ради, яка була обрана так само через публічний конкурс. Завтра буде окремий прес-підхід з цього приводу з новим керівництвом департаменту і з новим складом громадської люстраційної ради. Якщо станом на зараз запитань немає, тоді... А, є, окей, один плюс один. Добрий день, Людмила Бадельян, ТСН 1 плюс 1. Пане міністре, а можна вас запитати про плани анонсовані скасувати радянські закони і підзаконні акти? Поясніть, будь ласка, яких сфер це стосуватиметься, скільки часу, скільки їх взагалі, які ризики? Ну, поясніть, будь ласка, дякую. Дякую за питання. Насправді це не плани, це той законопроект, який вже український уряд схвалив і який був розроблений Міністерством юстиції. Суть цього законопроекту наступна. Ми пропонуємо, щоб на рівні одного закону було прийнято рішення про припинення дії всіх підзаконних актів, регламентів, інструкцій, циркулярів, які приймалися за Радянського Союзу і фактично є чинними на сьогоднішній день. В законі прописано, що такі акти будуть автоматично припинені за спливом 6 місяців після набуття чинності закону. Друге положення цього закону – закони, які приймалися УРСР і Радянським Союзом, і які зараз ще діють на території України, припинять свою дію протягом року після ухвалення парламентом даного закону. І третє положення – відповідні кодекси, які так само приймалися за Радянського Союзу, припинять свою дію протягом 3 років з моменту набуття чинності даним законом, який ми направили до парламенту. Що це означає? Це означає, що Україна повністю звільниться від радянського роду нормативних актів протягом наступних 3 років. Цей час є абсолютно нормальним для того, щоб українські органи влади, український парламент прийняли українське законодавство. В першу чергу мова йде про кодифіковані акти, тому що до сих пір в Україні діють 3 великих кодекси Радянського Союзу. Це кодекс законів про працю, це житловий кодекс і кодекс законів про адміністративні правопорушення. Цей строк є достатнім для того, щоб український парламент прийняв українські кодекси в цих сферах. Тим паче, що той самий житловий кодекс на 80% фактично норми його застарілі і не діють. Трудовий кодекс, нова редакція, вже знаходиться в парламенті і пройшла ця редакція перше читання. Тому ми вважаємо, що прибирання радянських актів з українського правополя, воно вже не просто назріло, воно перезріло, і це треба було зробити ще 10 років тому назад. Я розраховую, що після травневих свят український парламент розгляне наш законопроект і він стане законом. Наступне питання, Христина Бердинська. Кристина Бердинських, «Нове время». Пане міністре, скажіть, будь ласка, ось 3 міністри, обрані по квоті Народного фронту в уряд, висловили бажання взяти на поруки Миколу Мартиненка. Ви також обрані по квоті Народного фронту до уряду. Скажіть, будь ласка, чи просив вас хтось взяти на поруки Миколу Мартиненка і чому ви вирішили цього не робити? Моя позиція дуже чітка. Ми будуємо таку систему судочинства, яка забезпечує право на справедливий і безсторонній суд. І я б хотів, щоб і реформа судової системи, і реформа правоохоронних органів привела до того, що в Україні кожна людина, починаючи від звичайного громадянина, закінчуючи міністром чи народним депутатом, чи бувшим народним депутатом, мала право на справедливість і правосуддя. Що стосується даної конкретної справи, ми з цього приводу теж зробили заяву, матеріали справи були припущення, що можливий вплив на експертів, тому ми зробили публічну заяву і всі експерти Київського експертного центру зазначили, що за 100 років роботи даної установи, а тим паче за останні 3 роки, жодного разу не було впливу від керівництва Міністерства юстиції на незалежних експертів. Я хочу так само звернутися до всіх правоохоронних органів, щоб вони теж не дозволяли собі жодного впливу і на експертів, і на суддів. Тому я, як міністр юстиції, стою на тому, що процес повинен був бути максимально в юридичній, а не політичній площині. Друге, можу сказати, що ми будемо презентувати найближчими місяцями і реформу системи експертиз. Зараз є неприпустимим, коли фактично слідчі різних правоохоронних органів
мають контакти постійні з експертами. Коли слідчий приходить до експерта і веде з ним консультації. Цього не повинно бути. Ми презентуємо концепцію, презентуємо ту модель, яка прибере будь-який суб'єктивний вплив і можливості комунікації між експертами і слідчими. Я б хотів, щоб за нашим прикладом почали рухатися і інші правоохоронні органи. Маємо ще два запитання. Дуже коротко прошу. Доброго дня, пане міністре. Доброго. Громадське об'єднання «Не мовчи». Скажіть, будь ласка, на плакаті написано «Ми проти популізму. Час компетентних». Питання. Скажіть, будь ласка, яким чином на сайті боржників, які ви заанонсували, є на сайті боржників, які мають боргові зобов'язання в тій чи іншій мірі. Є такий екс-депутат Верховної Ради України Мірошниченко Ігор Михайлович. На дану особу відкрито два виконавчих провадження на 5 мільйонів гривень. Даної особи нема на сайті прізвища і виконавчих проваджень. Як ви, як міністр, бачите, щоб справді громадськість, суспільство знало про таких депутатів, які мають такі боргові зобов'язання і на яких, підкреслюємо, є два виконавчих провадження на 5 мільйонів гривень? Ваш коментар. Позиція перша. Закон один для всіх, незалежно від того, чи це депутат, чи бувший депутат, чи міністр, чи звичайний громадянин. Тому дійсно ми запустили з початку року систему електронних реєстрів виконавчих проваджень. Я не володію інформацією про те, чи є щодо цього конкретного громадянина виконавчих проваджень, чи немає. Якщо така інформація є, то він повинен бути включений до цього реєстру. Ви можете звернутися з офіційним запитом, ми це перевіримо, і якщо дійсно по тій чи іншій особі є відповідне виконавче провадження, то дана особа буде в реєстрі, це не проблема. І крайнє запитання, я дуже вас прошу, після брифінгу ми маємо ще від журналістів запитання. Поспілкуємося після брифінгу. Дякую, від 112-го. Дарина Бойко, 112 Україна. Пане міністре, в окупаційній владі Криму вже заявили, що не збираються переглядати рішення щодо заборони Меджлісу, попри рішення Міжнародного суду ООН. Як ви вважаєте, чи є якісь механізми вплинути на Російську Федерацію? Я взагалі не хочу коментувати заяви псевдо влади в Криму, тому що це абсолютно нелегітимні органи, які не визнає не тільки Україна, не визнає весь цивілізований світ. А що стосується Росії, то Росія або виконає проміжне рішення Міжнародного суду ООН, або ми будемо ставити питання про застосування механізмів, примусових механізмів, аж до винесення цього питання на засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І фактично це буде сигналом, чи Росія вже перейшла всі межі, чи вона все ж таки має якийсь здоровий глузд і фактично припинить переслідування кримських татар і українців, як це встановив суд, навіть в проміжному рішенні. Тому ми слідкуємо за поведінкою цієї країни і будемо вживати адекватних заходів буквально найближчим часом. А які це саме механізми? Один з механізмів – це винесення відповідної резолюції Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Це перше. Друге – це рішення, якщо воно не буде виконано, я ще раз повторюсь, воно буде покладене в основу і кримінального трибуналу, який точно буде. Дякую дуже, пане Павло. Дякую, пане Андрію. Колеги, якщо ще залишились запитання до спікерів, прошу підходити в індивідуальному порядку і дякую. Задавати свої запитання. Брифінг директора антикорупційного бюро за 3 хвилини.